Все пройде. Давайте я вам відповім. Ну я. Народу тут не ставало. 1 ти будеш сам шкодувати? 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 1 ти будеш сам шкод
больше, ну, как бы я считаю, что вы можете. Да. Сама может делать. Но все равно что делать? Ну как не вместе? Я зараз не скажу замовчання, але А я решила пропустить поднять. Да. А вот это все время не работает, не работает.
Ми вже знаємо, що він чого ми не можемо дістати. Дивлюсь, її скидаю, вона каже, так. Ну, так, я вам напала. Якісь часу, які будете доставити.
чем тут память? Это уже сделали плохо, пользу.
все сделали. Типу, блядь, музика болтає, чи щось таке. Давайте я вам відповім. Він пройшов пів дороги, як я до своїх особистих світів. Я так глибоко не лізу. Я чесно, кстати, я не знаю.
Можете сфоткатися? И что, теперь все? Или так еще можно? Він найомник. Артем робочий.
Куда?